що поєднуються місцеві поєднання місцевих і державних інтересів. Але в той же час, шановні депутати і не шановні депутати, 48 депутатів обласної ради, що сидять в цьому залі, на минулій сесії завідомо порушили закон. Чому завідомо? Бо я всі чули, як я вставав і казав, що голосувати за призначення голови Полтава-Парту – це поза законом. Але 48 все-таки вирішили проголосувати таким чином. Проста арифметика. 84 депутати обласної ради, мінус 48 тих, що проголосували, і того в цьому залі 36 порядних депутатів. Шановні ставити до депутатів, слова ніхто давати не буде, дякую. Які впливали на закон. Не можна так, я добавити не маю права говорити такі речі про депутатів. Продовжуємо. Я повинен наступити до Верховної Ради, до Полтавської обласної ради. Ви послухайтесь на спортування! Я звернувся до антикорупційного бюро. Депутатський запит, депутатський обласної ради. Вчуєте, депутатський обласної ради. Я прошу надати слово. Тому, Сергій Олександрович, Василий, чи будете себе вести в рамках регламенту, в рамках нормальної людської етики? Будь ласка, 3 хвилини для вас. На мене ні, ви сказали депутатів, ви їх поділили на шановних і нешановних. Тому. От як ви можете, тоді приходьте, я надав слово. Як буде рішення суду, будь ласка, приходьте. Тому я вас позбавляю слова і попрошу слово надати Тимо Сергію Олександровичу з приводу Шаманенко, зупиніть. Тобі більше всіх треба, Шаманенко. Я дійсно розумію, і якщо ви зараз будете продовжувати, я вважаю, що прокуратура обласної, який порядок, де він тут є, де він знаходиться, його тут нема. Ковальчук, завершуй. Сьогодні не тієї поліції, де він є, його знову таки нема.
І це веде до всіх тих порушень, які ми бачимо в нашому суспільстві. Так, при великий жаль. Ми знаємо, що в нас то це 3-ї, то 8-ї статті Конституції, де діє легітимний президент. Президент опускає собі офшорні зони і бандерствує на війні. На превеликий жаль, вчора було спорушення, чи позавчора приїде пан Ройсман. Він за всі, взагалі порушив все, що можна було порушити. На превеликий жаль, навіть для того, щоб звільнити його місце, призначили, визнали, що Яценюк у нас добрий прем'єром був. Ну ви уявляєте, яке безумство. Так от я хочу сказати так. Повинні ми захистити свої інтереси. Так от, саме цікаво, що, шановна громада, я дуже хотів би сказати словами Сковороди. Ми переможемо лише тоді, коли усвідомимо, що за рідну Україну треба не гинути, а вбивати. Дякую, шановні.